слова я запрошую міністра культури і туризму України Михайла Андрійовича Куленяку. Доброго вечора. Вельмишановне товариство, шановні пані та панове. Прийміть найщиріші вітання з нагоди проведення Всеукраїнського форуму національних культур «Україна. Мистецьке розмаїття та діалог культур». Цей проєкт, який започаткований у 1988 році художньому в Українському домі, а тим чудовим в Опавщині.